А почему старые там идут, почему за 50+, 55+ идут? Ну, надо, значит, надо. Ну, я знаю, что я еду домой. Охотница плакать. Жену я сам люблю, очень люблю. Ну, случилось так, то, а что? Мы лучшие в любом случае. Потому что за нами правда. И с нами Бог. Это я так думаю. Моє вітання. Поруч зі мною знаходиться Юрій Подорожний, військовослужбовець 141-ї окремої піхотної бригади. Пане Юрію, сьогодні говоримо про вас. Власне, розкажіть, будь ласка, як втрапили і коли до Збройних сил України, до цієї бригади? В Збройних силах я вже год. Призвався в Ужгороді, дався гласія. Я поїхав віддихати к друзям. Ну и получилось так, что пообщался с военкорами, пригласили в военкомат меня, прошел воилка, я был годен, и предложили в батальон в этот, я согласился. И вот уже год как воюю. Сначала предложили водий санитар, ну так как я не санитар, потом и банщиком работал я, и потом предложили посаду коммерником. Ну, работа такая, что не именно кладовщик, а работу делаем и ребятам заготавливаем и дрова, и помаем на кухне. То есть вся работа, которая для ребят не простецела, там мы выполняем. Вот так. Вам 57 років. Так. Важко вам? Ну, знаете, как сказать, сильно. Не тяжело, но просто скучаю за родными. Единственное, что жену не видел сколько уже лет, и сына, и невестку, и внучку так не видел. Ну, в принципе, с ребятами уже год общаемся, поддерживаем друг друга, нормально все. Чи, наприклад, чули або від побратимів, або, наприклад, від цивільного населення, інколи можна почути так стереотипи, що хай йдуть воювати молоді, тому що я вже у віці, я в своє відвоював. Чи стикалися з таким? Як думаю я, лично я. Мы ж не заставим друг друга идти, то есть это у человека должно идти отсюда, я считаю так, понимаете. А у человека свое мнение, и что-то ему навязывать, то есть, да, много слышали, так же сам, как и вы, то есть здесь тайн и секретов таких нет. То есть, да, говорят, а почему старые там идут, почему за 50+, 55+ идут. Ну, надо, значит, надо, ну а как? На вашу особисту думку, вже з власного досвіду вашого, так? Вік має значення в армії чи для кожного є робота? Має. Має. Ну, людина, яка вже 56, 57, 58, то есть чоловік в душі то молодой, а года беруть, понимаете, вот так вот. Так что. Фізично щось важче. Чи морально? І фізично, і морально. Морально просто, я ж вам говорю, що скучаю за домом, а фізично, ну як, буває чуть легко, буває чуть труднее, ну а в середньому нормально. Ми лучшие в любому случае, потому что за нами правда, и с нами Бог, это я так думаю. Оскільки ви прозивалися в Ужгороді, коли вже після навчання зрозуміли, що будете на Запорізькому напрямку, на своєму рідному напрямку, що відчули? Чи були раді? Дуже. Ну, я знаю, що я їду додому. Так що. Тобто це відчуття, що вдома? Так, да, хоч не заплакати. Що найскладніше, те, що рідні далеко? Так. Да. Як справляєтесь, коли, наприклад, так хвилини суму, сумно стає тяжко на душі? Телефон є. Фотографії посмотриш, позвониш.
вже легче чуть-чуть. Ну, за дітьми, звісно, сумую дуже сильно, але за жіною більше. 35 років вместе вже. Жену я люблю, дуже люблю. Ну, случилось так, то а що? Дружина поїхала вже під час повномасштабної війни, так? Ну, вона уїхала в тому году, где-то 20 марта. Вона уїхала. Я її провів тоді в Львов, посадив на бус, вона уїхала. А я приїхав додому. Ну, а потім поїхав в гості. Дружина саме через те, що окупант обстрілював Запоріжжя? Так, так. Тому що були сильні прильоти. И прилетело, кто из Запорожья знает, это было в том году, конец лета, сентябрь, и сильные прилеты были, правый берег, очень сильные, а я живу рядом с Днепрогэцем, мне идти буквально там минут 7-8, и были очень сильные прилеты. Ну, решили так, что жена должна выехать, ну, она выехала как беженка сначала, а потом трудоустроили, ну, нормально. Я благодарю Бога, что так. Каждое утро по вайберу это добрый ранок, по цілунок, лягаю спати, це ж опять спокойної ночі, по цілунок, ну і в течение дня общаемся, на выходных, конечно, звоним там по 5-6 раз, ну а в будні там може, ну раз-два, плюша. То я там занят, то она на работе. Ну, а так, ну, общаемся очень часто. С сыном чуть-чуть реже, а с женой, ну, это, как говорится, 24 на 7. Потому что она у меня здесь. Вот так. Щось з собою тут на службі маєте? Я розумію, що у вас будинок в Запоріжжі, але з собою на службі щось маєте? Можливо, від дружини, можливо, від дітей якийсь, чи оберіг, чи якусь дрібничку? В телефоні у мене є. Це жена у мене, не зрозумів, де вона була в якомусь місті, і в церкві, це у мене іконочка, вона у мене вже давно. Ось вона у мене. Це мій оберіг. Вот видите, и он со мной же на протяжении лет 20, наверное. А от детей что у меня? Ну, фотографии у меня, видео, фотографии. Я в любой момент, связи нет, я сразу открываю, фотографий здесь у меня очень-очень много. Андрей, я вам дуже дякую за розмову. Я вам дякую дуже.